Вітаю на ЮА Суми. Тема дня в ефірі. З початку 2019 року в Україні стартує перший етап реформи ринку електроенергії. З 1 січня послуги споживачам будуть надавати дві окремі компанії – оператор розподільчих систем та постачальник. Говоритимемо, які зміни чекають нас з наступного року, що це означає для ринку електроенергії, як буде відбуватися процес обрання постачальника електроенергії, що мають зробити споживачі вже зараз, і, власне, чи вплинуть всі ці зміни на ціну в платіжках. І мої гості сьогодні – це Андрій Чуйко, комерційний директор ПАТ «Сумиобленерго». Вітаю вас у студії. Доброго дня. Та Ірина Лошак, директор ТОВ «Енера Суми». Вітаю вас. Доброго. Власне, давайте поговоримо, почнемо з того, що ж це за перший етап реформи ринку електроенергії, що він означає для нашого регіону. Ну, ще в червні місяці 2017 року президентом нашої країни був підписаний закон про ринок електричної енергії. Як відомо, станом на сьогодні в Обленерго уособлює декілька функцій. Як розподіл електричної енергії, так постачання електричної енергії, ну, продаж її, і вироблення електричної енергії. Відповідно, однією з умов цього закону є так званий анбандлінг, тобто розділення сферів діяльності. Відповідно, шляхом відокремлення у нас утворилася організація ТОВ «Енера Суми», яка буде займатися постачанням електричної енергії, а оператор системи розподілу ПАТ «Сумиобленерго» буде займатися безпосередньо транспортуванням електричної енергії, тобто нашими мережами електроенергія буде розподілятися до мереж споживача, до кожної домівки безпосередньо нашого споживача. Ну, давайте тепер визначимо, власне, які функції залишаються за ПАТ «Сумиобленерго» і, власне, чим тепер буде займатися постачальник електроенергії ТОВ «Енера Суми». Ну, що стосується ПАТ «Сумиобленерго», як я зазначав, у нас залишаються всі мережі, тобто обслуговування мереж, якість надання послуг з розподілу електричної енергії, приєднання до цих мереж, ну і облік всієї розподіленої електричної енергії залишається за ПАТ «Сумиобленерго». Будь ласка, які функції тепер у ТОВ «Енера Суми»? Функції ТОВ «Енера Суми», починаючи з 1 січня цього року по постачанню універсальної послуги, а саме для побутових споживачів і малих непобутових споживачів, будуть надаватися в напрямку постачання електричної енергії, сплати за спожиту електричну енергію, відповідні консультації всілякі, які можна отримати в створених цоках обслуговування клієнтів. А коли, яким чином, власне, споживачі повинні укласти договори з постачальником електроенергії? І, власне, які способи для цього існують? До 1 січня 2019 року кожен споживач повинен визначитись з постачальником електричної енергії і відповідно укласти договір на постачання. Договір на постачання електричної енергії має три напрямки щодо укладення. Тобто на сьогодні у нас уже кожен із споживачів отримав рахунок з рекомендованим платежем ТОВ «Енера Суми», заяву приєднання у двох екземплярах, яка є додатком до даного рахунку. Саме підписання заяви приєднання в одному екземплярі є підставою для оформлення договору про постачання електричної енергії. Також сплата даного рахунку є підставою для вважати договір про постачання електричної енергії укладеним, і фактичне споживання електричної енергії з 1 січня 2019 року також є підставою вважати, що договір на постачання електричної енергії «Енера Суми» є укладеним. А, власне, які питання виникають у споживачів? Далі прошу подивитися у матеріалі нашої колеги, кореспондентки Юлії Ніколаєвої. Ці дві платіжки за електроенергію Любов Піскун отримала кілька днів тому. Одна платіжка Обленерго така, як і раніше, а друга щось насторожила мене, тому що зовсім тут багато неясних питань. Тому що і назва компанії зовсім невідома, і різні ці заяви, і договори потрібно ж якось розшифрувати заздалегідь населенню, щоб люди знали, що це їм і очікує їх. Є переплата у людей, у фірм, підприємств. І головне питання – це куди ці кошти, які переплачені, навіть у побутових споживачів, авансові платежі, головне питання – як вони перейдуть на ТОВ «Енера» або будуть повернуті. Ну, моя рекомендація – все-таки писати лист на повернення цих коштів після проведення всіх взаєморозрахунків і оплату вже, згідно договорів, на постачальну компанію окремо.
Повертаємося до обговорення у студії. Власне, рахунок, ви сказали, що надходить з рекомендованим платежем. Що цей платіж означає і чому він, ви говорите про те, що він обов'язковий нібито до сплати, хоча пишеться, що він рекомендований. Це не обов'язковий платіж, саме і назва його рекомендований, є можливістю споживача не нести заяву приєднання, підписано в центрі обслуговування клієнтів. Кожен споживач має можливість, саме можливість, сплатити рекомендований платіж за електричну енергію, яку ми постачатимемо в січні місяці. І якщо споживача немає можливості ні підписати дану заяву приєднання і надати в центр обслуговування клієнтів, ні сплатити даний рекомендований платіж, саме споживання електричної енергії в січні місяці вже є підставою вважати, що договір на постачання електричної енергії є підписаний з двох сторін. Тобто це автоматично буде відбуватися, це автоматично, так. Також буде в лютому місяці надано рахунок за спожиту електричну енергію за січень місяць саме, за фактично спожиту, і сплата такого рахунку є також підставою вважати, що договір публічний про постачання електричної енергії по універсальній поставці є підписаним. І споживач погоджується отримувати електричну енергію від постачальника «Енергосуми». Власне, що робити тим споживачам, які раніше сплачували на рахунок суми обленерго, власне, рекомендований цей платіж, тобто платили наперед, а куди дінуться, підуть ці кошти? Ну, як більше, звичайно, зможе пояснити постачальник електричної енергії, проте варто зазначити, що оплачені кошти, якщо такі будуть, станом на припинення діяльності з постачання електричної енергії безпосередньо ПАТ «Сумобленерго», тобто з 1.01.2019 року, після оплати фактично спожитої електричної енергії грудня місяця, коли ще постачання відбувалося ПАТ «Сумобленерго», вони, звичайно, не пропадуть і будуть використані під час подальших розрахунків зі споживачами. Я правильно розумію, так все і буде відбуватися? Ну, перш за все, як і розподільчою компанією, в даному постачальником є і ПАТ «Сумобленерго» до 1 січня, в нашому завданні і обов'язка створити максимальні всі комфортні умови для переходу споживачів будь-якої верстви і населення, і юридичних споживачів. Тобто сплата всіх коштів, які надходили на рахунки ПАТ «Суми Обленерго», вони залишаться за особовими рахунками і по побутових споживачах, і по юридичних споживачах. І дані кошти будуть відображені і в рахунках споживачам, як юридичним, так і побутовим. Власне, чи є зараз різниця в умовах споживання і сплати за електроенергію для фізичних осіб і для, власне, юридичних осіб? Є якісь зараз відмінності? В чому вони полягають? Ну, на сьогоднішній день хотілося б звернути увагу про те, що правила роздрібного ринку – це нормативний документ, який не розділяє ні побутових споживачів, ні юридичних споживачів, як на різні категорії. Тобто всі умови однакові до даних споживачів. Єдине, у нас є три види постачальників електричної енергії – це постачання електричної енергії по вільним цінам, енергоємкі споживачі наші, які мають потужність більше 150 кВт, і постачання універсальної послуги. Саме постачальник універсальної послуги є в Сумській області ТОВ «Енергосуми», який виділений з ПАТ «Суми Обленерго» шляхом створення нашого товариства. І він саме зобов'язаний постачати електричну енергію, саме зобов'язаний побутовим споживачам, малим непобутовим споживачам, всім споживачам, у кого потужність менше 150 кВт, і бюджетним організаціям. Всі споживачі даного постачальника мають право на вибір собі постачальника, але наш обов'язок – постачати безперебійну електричну енергію такій категорії споживачів. І споживачі енергоємкі, які не вибирають собі постачальника до 1 січня, вони автоматично, щоб забезпечити їм електропостачання, попадають до постачальника останньої надії.
Постачальник останньої надії в проєкті на сьогоднішній день визначений. Це державна компанія, і вартість за спожиту електричної енергії в такого постачальника буде значно вища, чи може запропонувати ціну повільним постачальник цінам і постачальник універсальної послуги. А власне, з чим це обумовлено? Чому ви говорите про те, що буде вища ціна? По-перше, це є проєкт постанови, який затверджується Національною комісією регулювання в сфері енергетики і комунальних послуг. Можна її вивчити на сайті НКРЕКП. А все ж таки ще раз хочу уточнити про те, про вільний вибір так постачальника. Наскільки мені зрозуміло, коли запроваджувалася і впроваджується зараз реформа енергетики, саме для того, щоб був вільний вибір да постачальника електроенергії. А при цьому, наприклад, якщо споживач, ще раз хочу уточнити для себе, відмовляється укладати договір саме з ТОВ «Енера» Суми і хоче знайти іншого собі постачальника. У нього ця можливість є? Так, по споживачам, які підпадають під розуміння під постачання по вільним цінам, у них 100% є, так як і по універсальній поставці, вибір постачальника. В обмеженні ніхто на сьогоднішній день не має можливості обмежити споживача, вибрати собі постачальника. Я ще раз наголошую, це тільки для тих, які споживають більше. 150 кВт. Потужність у них є, не споживає, ну, потужність у них є об'єктів більше 150 кВт. Споживачі, які підпадають під універсальну поставку, вони також мають право вибрати собі постачальника. Але обов'язок, який передбачений законодавством у постачальника універсальної послуги «Енера Суми», постачати електричну енергію таким споживачам у випадку, якщо вони не вибирають собі постачальника електричної енергії. А алгоритми дій в таких умовах, коли от хочуть вибрати іншого постачальника, як далі діяти, де їх обирати, де ще ознайомитися з іншими підприємствами? Ну, реєстр постачальників, які мають право використовувати наші мережі на території Сумської області, знаходиться на сайті ПАТ «Сумобленерго». Там є реєстр постачальників, з ним можна ознайомлюватися, він актуальний і змінюється кожний день, оскільки у нас з'являються все нові і нові постачальники, які приєднуються до наших мереж. Ну, безпосередньо ви можете, ознайомившись з переліком, визначивши постачальника, в відповідності до механізму, який зазначений в правилах роздрібного ринку, звернутися до нього з заявою приєднання до договору на постачання. Ну, вже більш детальніше по алгоритму приєднання до договору на постачання можна уточнити у постачальника. А що для цього треба робити безпосередньо? Тобто не сплачувати рекомендований платіж, тим самим заявити про те, що споживач не хоче далі продовжувати, правильно, з вами, скажімо, договірні якісь відносини, і звертатися до інших постачальників. Я правильно розумію? Там вже уточнити у них якісь інші умови приєднання і ціни такі інші. Правильно я розумію? Ну, по-перше, ми повинні при визначенні постачальника і взагалі всіх відносин із споживачами дотримуватися як закону, так і правил роздрібного ринку електричної енергії. Перше, якщо споживач вибирає собі постачальника, повинна бути заява відповідна, відповідно укладений договір з даним постачальником. Також однією з основних умов – це наявність як у постачальника, так і у споживача договір про послуги на розподіл з ПАТ «Суми Обленерго». Також вже заявлялося неодноразово у ЗМІ про те, що зараз створюється центр обслуговування клієнтів. Власне, це є умовою реформи. І скільки вже таких на Сумщині? Да, це є умова створення центрів обслуговування клієнтів, адже саме ТОВ «Енера Суми» практично надає як послуги по постачанню електричної енергії, так і послуги з консультацій по різних питаннях споживачам електричної енергії. Центри обслуговування клієнтів у нас створені в кожному районі області, так як постачання буде відбуватися в цілому в Сумській області.
Вже створені в кожному районі? Створені центри обслуговування клієнтів. Вони орієнтовно знаходяться, але на іншій адресі, там, де знаходяться і філії. Це всім відоме населенню, дані філії по районах електричних мереж. В заявах на приєднання довідково вказана адреса, куди можна звернутися по різних питаннях. І, відповідно, якщо є бажання споживача надати підписану заяву приєднання, саме на дану адресу вони можуть надати дану заяву. А якщо, власне, наприклад, будуть якісь аварійні ситуації, вимкнули світло або пошкодження лінії електромереж чи будь-яка інша ситуація, до кого тепер звертатися, на яку лінію звертатися, можливо, телефону, тобто як тепер це буде відбуватися? Ну, як я зазначав спочатку, що це вже безпосередньо наш хліб. Тобто якісне і надійне постачання розподілу електричної енергії – це робота ПАТ «Зумобленерго». Якщо відбулися якісь проблеми безпосередньо з технічною складовою, тобто аварійне якесь пошкодження, якесь знеструмлення, вимкнення, то необхідно, як і раніше, звертатися до ПАТ «Зумобленерго». Є декілька шляхів звернення. Ну, найкращий і найоперативніший, звичайно, зателефонувати на безкоштовний цілодобовий номер багатоканальний кол-центру 0800 300 247. В диспетчера кол-центра є прямий зв'язок з диспетчером оперативно-диспетчерської групи. Він сформує заявку, яка буде досить оперативно вирішена. Наскільки мені також відомо, тепер змінилися умови передачі показників лічильників. Хто це має робити, як це буде відбуватися, у які терміни? Ну, отримання показників – це також залишається за ПАТ «Зумобленерго». Раніше, до 1.01.2019, можна передавати було показники 2 робочих дні до закінчення розрахункового періоду і, відповідно, 3 дні після. З 1.01.2019 ми приймемо показники з 1 по 5 день, тобто з 1 по 5 число календарного місяця наступного за звітним. І раніше вам передавали показники лічильників не всі споживачі, чи всі споживачі? Ні, ну, звичайно, не всі споживачі. Ми популяризуємо цей захід, ми створили декілька шляхів можливості передачі. Одним є з передовими в Україні по можливості передати показники як через кол-центр, так і через мобільний додаток, так і іншими популярними месенджерами. Проте у нас в районі 30-35% побутових споживачів передають показники. Що стосується споживачів, які показники не передають, з ними співпраця буде подібна, як і була раніше. Тобто контролер буде знімати фактичний показник і на основі фактичного показника буде розраховуватися обсяг до кінця звітного місяця. Ну і, власне, певно, що одне з таких пріоритетніших питань все ж таки, чи буде змінена ціна на послугу, і як вона буде формуватися вже з нового року? Якщо розглядати вартість електричної енергії, то тариф на електричну енергію не збільшиться в найближчий час. Він залишається, як і сьогодні, діючий. До 100 кВт-годин у нас вартість становить 90 копійок, більше 100 кВт-годин – це гривня 68. У вартість даної послуги, як і раніше, входитиме і послуга за розподіл електричної енергії постачальнику електричної енергії. І за розподіл встановлюється тариф регулятором в нашій державі, Національною комісією з регулювання електроенергетики і комунальних послуг. А тепер ми оплачуємо, по суті, дві послуги, я так розумію. А це ПАТ «Сумобленерго» і то «Венера Суми». Це буде дві платіжки, і вони будуть розподілятися на різні рахунки, чи як це буде відбуватися? Ну, хотілося б звернути увагу, що у нас вручення йде 2 заяв приєднань. Одна заява приєднання на розподіл, інша заява приєднання зараз уже ми понесли на постачання. 2 договори існує на послуги з розподілу і постачання електричної енергії. Але враховуючи, що у нас тариф єдиний і є постачальник універсальної послуги, який включає в себе плату за розподіл електричної енергії, в платіжному документі, тобто рахунку, буде єдиний тариф відображений з інформацією про вартість за розподіл.
Тобто практично платіжний документ в своїм розміщенні тарифу і суми до сплати не зміниться. Він як і мав до сьогоднішнього дня суму до сплати і рекомендований платіж, так це все в принципі залишиться. Єдине, додається інформація, яка саме сума буде перерахована розподільчій компанії, то в Енера-сума. Споживачу необхідно раз звернутися і заплатити в банк, а далі уже справа за постачальником. Власне, ми на початку програми сказали, що це тільки перший етап реформи енергетики. А власне, що очікувати далі, коли закінчиться перший, почнеться другий етап, що він передбачає? Власне, в цілому, що ми побачимо після впровадження в повному вигляді реформи енергетики? Ну, перший етап у нас закінчиться 1.07.2019 року, коли в нас запрацює так званий оптовий ринок електричної енергії. Перша фаза – це старт роздрібного ринку електричної енергії і, відповідно, далі оптовий. Як зазначала Ірина Вікторівна, станом на сьогодні у нас можуть вільно обирати різного постачальника споживачі, які підпадають під категорію «вільні ціни». З 1.07 у нас відкриваються ринки електричної енергії, де постачальник зможе придбати електричну енергію на різних ринках, не обов'язково за оптову розрізничну ціну, яка є зараз, тобто фіксованою, і цим самим може вирюватися ціна вже безпосередньо на продаж цієї електричної енергії. Ну, тобто не з вами будуть заключати договори, з іншими обирати інші розподільчі компанії? Ні, і що стосується розподільчої компанії, то в зв'язку з тим, що ці мережі, як і були, так і залишаються власності ПАЦ-Мобіленерго, іменно розподіл електричної енергії буде і проводив, і буде проводити ПАЦ-Мобіленерго. А вже безпосередньо постачання електричної енергії буде трошки змінено в залежності від вибраного постачальника і умови оплати. Ну, власне, про ті зміни, які будуть надходити пізніше, будемо інформувати глядачів надалі. Отже, дякую за те, що були сьогодні зі мною в студії, дякую за те, що надали інформацію, власне, про те, що змінюється. Це була тема дня, обговорювали сьогодні, власне, що собою являє перший етап реформи енергетики. Слідкуємо і надалі за цією ситуацією. Залишайтеся на каналі ЮАСУМ, на все добре.